Як вам видається із місця подій, чи дійсно росіяни вже мають менше сил, мають менше боєприпасів, чи вони так само потужно гатять по Бахмуту, як це відбувалося впродовж ось цих місяців? Дякую за запитання. З моєї точки зору, ще поки що, зарано судити про те, що сили і росіян на сході, тому що вони залучили сюди неймовірну кількість ресурсів, це те, що стосується і боєприпасів, це те, що і стосується людської сили, зокрема ПВК «Вагнер». Так, дійсно, є відчуття, що скоро має вже вирішитися питання Бахмуту, оскільки напружене протистояння вже триває не один місяць, і та кількість ресурсів, яка задіяна з обох сторін, просто вражає. Це порівняти можна, можливо, з Першою світовою війною, коли застосовується на невеликому проміжку фронту все, що є. Однак, якщо судити з того, що ми бачимо, що бачать інші бійці Легіону Свободи з інших підрозділів, то сил в них ще достатньо. Однак, ми і знаємо, що втрати в них теж колосальні. І, можливо, розвідка знає, які саме запаси цієї сили в них є, щоб судити про те, наскільки скоро вони закінчаться. Але станом на зараз тривають запеклі бої, важкі бої, і ворог не покидає надій захопити місто Бахмут та прилеглі території. Про те, що втрати у них дійсно великі, ми так само бачимо, бодай, із відео, які з'являються у соцмережах, і з одного із них мені так запам'ятались слова одного нашого захисника, що ці вагнерівці, вони зараз там лежать просто як підсніжники на тій землі, кидають їх отак, як гарматне м'ясо в бій, десятками. Наскільки, що взагалі ними керує? Чи це грошова якась мотивація? Чи зросла, можливо, тенденція дезертирства, чи можуть вони взагалі відмовитися іти вперед, ось ці саме в'язні і найманці Пригожина? Знаєте, до того, як я особисто потрапив на бахмутський напрямок, ці історії про те, що вони йдуть по своїм же трупам, мені спочатку теж здавалося трошки перебільшенням, поки на свої очі не подивився на тактику, яку вони застосовують тут. І це дійсно так, вони можуть просто цілодобово посилати бійців своїх на атаку, хоча цю атаку з військової точки зору проводити невигідно. Ну, тобто нормальна, будь-яка нормальна армія світу так робити не буде, оскільки треба спочатку підготувати, так би мовити, умови, плацдарм для цього наступу. Але вони змушують нас грати по своїм правилам, і ці правила заключаються в тому, що вони просто накидують живим м'ясом і дійсно йдуть, гинуть і знову йдуть. І саме через це і є складність цього напрямку, тому що, ну, по-перше, рано чи пізно така тактика якісь такі плоди приносить, а по-друге, психологічно важко, звісно, бачити, як люди йдуть на вірну смерть. А пов'язано це, скоріш за все, на мою думку, з тим, що позаду їх чекають загранотряди. І вони більше бояться своїх, хто їх чекає ззаді, якщо вони не відмовляться йти в бій, ніж померти швидко від українських куль або навіть бути взяти в полон. Наскільки мені відомо, що назад їм дорога закрита, і цього вони бояться більше за все. Тобто я зв'язував в першу чергу це з цим фактором. Розумію, звісно, що на полі бою ось ці сорти гарматного м'яса наші захисники не розрізняють. Однак все ж таки запитаю, бо з'являлася інформація у ЗМІ, що нібито окрім
Вагнера, зокрема, на іншому напрямку, також східному, у Вугледарі з'явилися найманці ще одної ПВК, уже від Шойгу, від Міністерства оборони, називається вона «Патріот». Ви, власне, на свої очі, окрім когось, окрім цих вагнерівців, спостерігаєте? Самі росіяни, можливо, яких мобілізували ось за останню хвилю, вони беруть участь у цих боях чи ні? На нашій ділянці напрямку ми точно знали, що є вагнерівці, і точно знали, що підключилася одна з бригад, ну, це ще нам точно відомо, російської армії. І як ми бачимо, що, скоріш за все, вони діють разом, оскільки, наприклад, проти вагнерівців це у нас скоріше була більше позиційна війна за застосуванням стрілецької зброї. Після підключення бригади ворог почав більше застосовувати на нашому проміжку артилерію. Щодо конкретних підрозділів, я не знаю, але насправді таке враження, що застосовують вони на цій ділянці фронту ті сили, які в них є, в тому числі і ті чи інші приватні компанії, і регулярні частини армії, і мобіків. Дуже важко, насправді, без даних від розвідки з'ясувати, хто саме перед тобою воює, оскільки це відстань не 10 метрів, але по типу ведення бойових дій ми плюс-мінус розуміємо, хто проти нас стоїть. Щодо цієї ЧВК Шойгу, на жаль, інформації не маю, але і не виключаю.